Доброго вечора. Це тема дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Днями у Хмельницькому обговорювали зелений порядок денний Хмельниччини. Нагадаємо, що вже вдалося реалізувати в нашій області у цьому напрямку фрагментами сюжетів далі на екрані. Ось так виглядає перша в Україні сонячна дахова електростанція у державному закладі освіти. Тут розташовані 180 сонячних панелей. А це диспетчерський пункт електростанції. Звідси можна простежити та проаналізувати, скільки енергії сонця отримує навчальний заклад. На екранах відображається поточна генерація, сила струму можна побачити в панелях, що вони видають. Зазвичай моніторимо цю всю, треба щоденно подавати звіти в обленерго. Ця система нам, окрім генерації, дала ще можливість вести чітко похвилинний облік споживання електроенергії. Після завершення будівництва усіх електростанцій навчальний заклад зможе щороку економити до 2 мільйонів гривень. Станція на біопаливі запрацювала у Кам'янці-Подільському. Вона вироблятиме теплову та електричну енергію і зменшить використання газу у 100-тисячному місті на 65%. Саме в місті Кам'янці більше ніж 200 багатоповерхових будинків будуть отримувати тепло саме з альтернативних джерел енергії від цієї станції. Кілька дитячих садків. Кілька шкіл. У якості палива на теплоелектростанцію Кам'янці-Подільському використовуватимуть дерев'яну тріску, солому, а також відходи від соняшника та кукурудзи. Таких електростанцій в Україні немає, її немає як порівнювати. Останні всі електростанції або вугільні, або газові. Там зовсім другий принцип роботи. Після того, як станція запрацює на повну потужність, у Кам'янці-Подільському планують економити на використанні газу 115 мільйонів гривень щорічно. Це нова сонячна електростанція Кам'янець-Подільська. Її площа 110 гектарів, а кількість встановлених тут сонячних панелей – 220 тисяч та трансформаторні підстанції. Підрядник – українська будівельна компанія, яка спеціалізується на зведенні об'єктів відновлюваної енергетики. Це дуже гарний проєкт, який справді генерує велику частку енергії в цьому регіоні. Другий за потужністю, тому що станом на зараз це друга по величині сонячна станція, яка введена в експлуатацію. Виробництво екологічно чистої електричної енергії станцією Кам'янець-Подільська дозволить забезпечити скорочення викидів вуглекислого газу на 67 тисяч тонн на рік. Щорічне виробництво складе 68,2 гігаватт на рік, що дозволить забезпечити третину з 13 тисяч домогосподарств Кам'янець-Подільського. У Теофіполі відкрили першу чергу біогазової станції на відходах від сільського господарства і цукроваріння. Відповідальний за всі процеси на станції Павло Мельничук демонструє технологію на моніторі комп'ютера. Це приймальне відділення. Сюди ми кладемо сировину, самосвалами її перевозимо, потім насосами перекачуємо. У нас є 6 метатем. Після цього воно попадає на сепаратор здоброжувача, де відділяється на тверду і рідку фракцію. Запуск біогазової станції розв'язує проблему утилізації відходів та дозволяє виробляти тепло й електроенергію. Зараз її в загальноукраїнській мережі надходить 5 мегаватт у місяць. Інженер-енергетик Віктор Каришин пояснює, скільки це для Теофіпольського району. Теофіпольський район в часи пік споживає 4 мегаватт електроенергії. Ми же, як запустимо повну чергу, будемо видавати 15 мегаватт. Розумієте, так, наша перша черга забезпечує повністю Теофіпольський район. Проводимо модернізацію і реконструкцію котелень, переводимо деякі з газу на тверде паливо. Крім цього, у нас створений енергетичний кооператив, Березівський енергетичний кооператив, для того, щоб купувати солому, грубо кажучи, фермерів, переробляти її на брикети і використовувати для опалювання приміщення комунальних сфер. Хмельниччина досить таки жваво розвиває відновлену енергетику і не пасе задніх тут, оскільки в Хмельницькій області реалізовано 62 об'єкти зеленої енергетики, з них 167 мегаватт сонячної генерації, 25 малих гідроелектростанцій на 7 мегаватт, біогазові та генераційні установки на біомасі. Знаковим таким найуспішнішим проєктом є в Кам'янці-Подільську теплоелектростанція «Біотец» на біомасі 45 мегаватт.
Ми працюємо для вас наживо, отож долучайтесь до нашої розмови телефоном, номер котрого бачите зараз на екранах, а також можете ставити свої запитання у Фейсбуці на сторінці UA Поділля під прямою трансляцією нашої програми. Сьогодні розмовляємо про зелений порядок денний у Хмельниччини разом із Степаном Кушніром, головою Хмельницького енергетичного кластеру, та Миколою Ваврищуком, керівником Офісу реалізації проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Доброго вечора, панове. Доброго вечора. Пане Степане, спершу хотів у вас запитати. От з побаченого із сюжетів можу зробити висновок, що з часом всі ці проєкти, вони допоможуть зекономити певні кошти. А ось крім цього, що ще ці проєкти дають? Ну, вони, крім того, дають ще й гроші. Вони не тільки заощаджують, але й заробляють, тому що в Україні діє зелений тариф. Він, я думаю, що найвищий в Європі і дає змогу швидкими темпами відбити, да, простими словами, такі проекти. Тому що, якщо брати останніх 5 років України, тому що це саме той, скажімо, коридор, коли в нас почали будуватися такі сонячні станції, вітряки з'явилися, ми говорили про біоенергетику. Раніше цього взагалі не було. Це була якась тема, яка, ну, ближче до фантастики, так? І дійсно, за цей період інвестовано в Україну понад 4 мільярди євро. І що дало змогу нам зробити проєктів в Україні саме на зараз понад 4 гігавати. Тобто це як дві Хмельницької атомної електростанції. Та? Тому ми так поволі набираємо обороти і використовуємо ту енергію, яка нам дана природою, сонце, вітер, біоенергетика. Це все те, що відновлюється. Тому я б сказав би про те, що є ефект економічний, екологічний і соціальний, тому що в нас з'явився запит на нові робочі місця. Я навіть сам відчуваю по собі, що багато людей зараз потребують компаній, монтажників сонячних станцій. У нас з'являється розумна сфера в енергетиці, тому що ми бачили приклад в сюжеті, коли на даху Хмельницького національного ми бачили першу станцію, да, дійсно, яка збудована в бюджетних основах. Але тобто, ми бачимо по там хвилину, да, там, скільки ми генеруємо, яка погода, ми маємо прогнозувати. Тобто це інші технології і інший підхід. Тобто, тому зелена енергетика – це комплекс переваг. Комплекс переваг. Тому... А от я про одні такі переваги одразу хотів у пана Миколи запитати. Ось ХНУ вже економить на енергетики. Чи є така можливість, щоб решта закладів освіти Хмельницького теж долучилась до таких проєктів, і маю на увазі там школи, садочки, інші виші, щоб на їх дахах, не знаю, стінах, парках теж були такі сонячні електростанції? Я думаю, все можливо, але я би хотів от в контексті цього навести, скажімо, ми говорили про Національний університет, його переваги, перспективи. Дійсно, відновлена енергетика, вона дуже сильно розвивається. З найпростіших прикладів, наприклад, у Хмельницькому, що стосується бюджетних установ, наприклад, це навіть комунальне підприємство, яке надає тепло, тобто це фактично теплокомуненерго наше, яке завдяки, скажімо, установкам і завдяки когенераційним установкам, завдяки запровадженню біопалива, може на сьогоднішній день пропонувати хмельничанам фактично найдешевший тариф в Україні. І дійсно вже вкотре багато років наше теплопостачальне підприємство визнається один з кращих в Україні. Тобто це приклад, як бюджетні установи можуть рухати в цьому напрямку, і вони насправді рухаються. А пане Степане, на сайті енергетичного кластеру читав, що Хмельницький енергетичний кластер, він опрацьовував, дивився на дахи комунальних будинків нашого міста Хмельницького, щоб оцінити їх перспективу. І була така задача стояла, навіть не задача, а ціль до кінця року – побудувати сонячних електростанцій на 1 мегаватт. Вдалось? Так, да, все вірно. І вдалось, і ні. Вдалось найбільше збудовано і введено в експлуатацію компанію, яку ми, власне, і створили кластером для цих потреб понад 3 мегаватти, але не в Хмельницькому, а по Україні. І поясню чому. Тому що, коли ми побачили, що є перспектива і дуже є мало часу, тому що треба закінчити проєкт до кінця цього року, це, ну, говорить про те, що дія зеленого тарифу на високих цінах, вона коригується часом, да? І в нас є дуже маленький дедлайн. І коли ми почали досліджувати дахи і в Хмельницькому, і у всіх обласних містах обласного значення області, то виявилося, що дійсно потенціал є. Да? Тільки комунальні дахи, вірно? Комунальні. Є певна каратель, ми їх описали в методиці, тобто цю методику поширили по всій Україні, і нею користуються. Тому що дійсно, з однієї сторони,
Ми маємо дахи, але ми ніколи не думали, що там може бути якийсь інвестиційний об'єкт. Да? Там, ну, є дах, ми ж не обертаємо, не піднімаємо голову і думаємо про дах, коли йдемо там, на роботу або на навчання. Але він є, і це велика площа, якщо скласти докупи. І ця площа, я думаю, що в еквіваленті енергії може бути не тільки 1 мегаватт, а може бути і більше. Ми говорили про те, що 1 мегаватт – це дахи, які ідеально підходять під інвестиції, тому що там, по-перше, проведення якісь вже ремонтні роботи, там велика площа і відведена потужність. Є низка критеріїв, які я довго поговорив, але є низка і нюансів. Зокрема, жодним чином ніхто ніколи не думав, що там може бути станція, відповідно, немає жодної документації на дахи. Жоден дах в місті Хмельницькому і в іншому місті, якщо ми говоримо про комунальне майно, немає технічної документації на дах. І виходить колізія, що ми хочемо зробити там станцію, цей об'єкт підтримує міська рада, але з іншої сторони, для того, щоб надати в оренду, треба технічну документацію. Її немає. А тобто, це стосується всіх будинків чи тільки старих? Це торкається будинків, там, де є, ну, які на балансі комунальної власності. Mm-hmm. Да? Тому що, коли ми побачили і почали досліджувати приватний сектор, це заводи, фабрики, там, великі площі, там, де є великі площі, то там ситуація інша. Там є проєктна документація, там часто навіть є експертиза, яка нам потрібна. Тому що для того, щоб розуміти, чи можна на цьому даху будувати станцію, вам потрібно пройти експертизу, скажімо, по навантаженню на вітер, на сніг. Uh-huh. Тому що коли там немає станції, то, ну, скажімо, там школа розрахована, що там буде якісь опади, да, там, скажімо, там 30 сантиметрів, да, там можна накопичуватись. А якщо там з'явиться станція, то це вже якби спротив вітру, це буде якби парусність, це додаткова вага, додаткові uh-huh. ризики. І це все потрібно враховувати. А я хотів ваше коротко уточнити, от ми говорили про 1 мегаватт, а 1 мегаватт це як? Це що? Ви можете говорити про те, що приблизно 7 тисяч квадратних метрів це буде дорівнювати 1 мегаватту. Угу. То це може бути приблизно 10 шкіл. Чому так? Коли ми почали виходити на дах і, ну, спробувати реальність, то навіть якщо там дах величезний, там 3 тисячі, скажімо, метрів квадратних, то всього лише там 1000 із цього всієї площі ми можемо використовувати. Mm-hmm. Тому що є там десь затінена територія, там, де дерево росте, десь нахил дуже великий, а десь там, скажімо, якісь розтяжки і антенни. Да? Тому дійсно, якщо комусь цікаво, там, і навіть з точки зору інвестицій використовувати цю базу, ми готові її надати для того, щоб люди, які дійсно мають якийсь ресурс невеликий, могли з міською радою все-таки узгодити, як це зробити швидко, з технічною документацією і з якимось, можливо, взаємодією. Приклади, до речі, є. Місто Славутич створило спільний кооператив муніципальний, там, де використовують дахи комунальної власності. А от, пане Микола, а Хмельницький, він зацікавлений ось в такому прикладі, як Славутич, щоб теж комунальні дахи нашого міста перетворити на такі сонячні електростанції? Однозначно зацікавлений. Степан і розповідав про практику. Тобто Степан веде багато проєктів, і в тому числі він розглядає і не відмовився від варіантів, далі розглядає комунальні дахи для цих проєктів. Тобто, загалом з прикладів Хмельницького, якщо продовжуючи приклади, я хотів би в тому числі от зупинитися, скажімо, на нашому сміттєзвалищі, тому що я бачив багато прикладів в світі, коли на сміттєзвалищах, вже рекультивованих сміттєзвалищах, розміщують, скажімо, сонячні панелі. У нас є така ідея, велика, хороша ідея, глобальна така. Звичайно, поки що рано про неї говорити у втіленні, скажімо так, але сміттєзвалище після його рекультивації ми однозначно бачимо, як використання цього великого простору для такого хорошого великого проєкту. Звичайно, це ми будемо над цим працювати, обраховувати, дивитися на можливість встановлення, але ідея така в нас є однозначно. Більше того, в нас на сьогоднішній день на сміттєзвалищі є біогазова установка. Ось про неї буквально через 5 хвилин поговоримо, а перед тим просто ще хотів про плани уточнити. От, пане Степан, на сайті, не на сайті, днями презентували проєкт стратегії розвитку області на 21 і 27 роки. Чи є там місце саме для такої чистої енергетики? Так, дійсно, ми в робочій групі пропонували два формати, тому що ми пропонували проєкти, і нас лімітували, треба 1-2 проєкти, да? І ми використали такі інструменти, як револьверний фонд і енергетичні кооперативи, для того, щоб їх закласти в стратегію і мати можливість з 21 по 23 роки, це такий буде перший етап
програму реалізації стратегії, яка триватиме до 27-го року, щоб ми мали інструмент. Тому що часто, коли ми шукаємо якийсь проєкт, то немає причини. Тобто ми собі придумали, да, але її немає в стратегії. І коли в стратегії не передбачається ця річ, це як з дахами. Коли ти не передбачив, що там має бути станція, то буде складнощі. А коли ти вже передбачив, я думаю, що ми навіть можемо продовжити дискусію про дахи Хмельницького і далі, і наступні роки. І, можливо, цього року варто прийняти якісь рішення, поки бюджет не прийнятий, да, щоб щось з цим робити. Да, тобто в стратегії вже є на це якісь погляди, і це суттєво вам полегшить, да, роботу. Тому, ми сподіваємося, що через цей інструмент, навіть по прикладу того сюжету, який був на початку, коли Бороздівська ОТГ говорила про те, що вони створили кооператив і використовують солому як паливо для того, щоб опалювати комунальну установу. Це супер кейс, тому що у нас таких ресурсів, крім сонця, вітру і біоенергетики, довкола багато. Гідроенергетика. І це все треба просто вміти акумулювати, структурувати і використовувати. І насправді навіть тут суть не в зеленому тарифі, тому що ми, коли говоримо про зелену енергетику, часто говоримо, що це просто вигідно. Що бізнес. Це навіть вже і конкурує. За версією журналу Forbes, цей рік він вийшов на етап, коли на всіх континентах впровадження відновлювальних джерел енергії може дорівнювати і іншим технологіям. Мовно кажучи, ми зараз порівнюємо що? Коли ми збудуємо нову сонячну станцію, або там вітрову, да, ми кажемо, бачите, це дуже дорого. Вартість цієї енергії дорожча, ніж там, скажімо, на вугіллі. Так вугільні станції або атомні, вони були збудовані ще в Радянському Союзі, не за наші гроші. А якщо ми будемо будувати за наші гроші зараз з нуля, там атомну станцію або там сонячну і вітрову, тоді ви побачите, що сонце і вітер конкурують вже. І вже може бути навіть вигіднішим. Угу. А пане Микола, от повернемось до нашого сміттєзвалища. Наше місто вже заробляє на смітті, на полігоні працює ця от газова станція. А от чи можливо представити таку футуристичну картину, коли ось це от весь полігон, чи можливо, що це весь полігон стане таким джерелом для чистої енергії, яке би забезпечило все місто? Він фактично таким і буде, і таким і є. Що я маю на увазі? Ми, коли фактично дивилися на склад відходів Київ-Хмельницькому, близько 45% відходів на сьогоднішній день це є біовідходи. Це є відходи з наших столів, з наших городів і так далі. Тобто зелені фактично відходи. Відповідно, понад 60 років на сміттєзвалище возилися оці відходи. І коли якраз постала в 2016 році задача, що робити далі, одним з перших кроків, які ми включили в план «Розумне довкілля Хмельницьке», стало видобування газу з тіла полігону. Насправді, це велика проблема, тому що ось цей газ, який там генерується, він давав багато запаху. Жителі Олишина постійно його помічали, і не тільки Олишина, а й навколишніх мікрорайонів Хмельницького. Фактично, ми провели конкурс в місті Хмельницькому, дві компанії змагалися, і в даному конкурсі перемогла компанія «Біогаз Енерджі», яка за власні кошти встановила біогазову установку. Вони пробурили спочатку близько 50 свердловин, далі в процесі роботи ще було пробурено 20 свердловин. Ми постійно слідкуємо за тим, як це відбувається. І фактично відбувається поглинання цього газу з цих свердловин. Через грибінки, відповідно, воно подається на установку, спалюється газ, і, відповідно, відбувається генерація електроенергії. Дана електроенергія продається на ДП «Енергоринок» по зеленому тарифу, компанія «Біогаз Енерджі» це робить. Згідно договору, 13% від вартості проданої електроенергії, яка продається на ДП «Енергоринок», іде на комунальне підприємство. Фактично, спецкомунтракт – це комунальне підприємство балансоутримувач нашого полігону твердих побутових відходів, майже за 2 роки отримав 3 мільйона гривень надходжень на власні рахунки, які використовує для робіт на самому ж полігоні. Тобто, це є ефективно, це є прибутково. Більше того, зараз ми розробляємо проєкт рекультивації полігону і ми розробляємо проєкт розширення полігону. Чому розширення? Тому що, в принципі, ми рекультивувати не можемо без його розширення, адже схили досить круті і частина сміття має перенестися на 2 нових карти. Відповідно, вже там, на нових картах, ми запроєктували і будемо робити систему
скажімо, для збору біогазу. І це і нормальна європейська система, тобто збір біогазу з існуючого полігону, плюс проєктування і встановлення такої системи на нових картах. Відповідно, експерти говорять про те, що діючий полігон, який є на сьогоднішній день, вже згенеровані відходи там лежать, можна там видобувати газ протягом 10 років. Це колосально, в принципі, термін. Тобто цієї маси хватить для того, щоб 10 років місто забезпечувати. І з приводу об'єму електроенергії, яка виробляється, для простого розуміння, там 600 кВт на стоїть установка, 600 кВт-годин, але для простого розуміння, що в рік продається і генерується електроенергія скільки споживає, використовує КП «Міськсвітло» для освітлення, зовнішнього освітлення міста. Тобто, фактично, сміттєзвалище, що взяти по об'єму, може освітити зовнішнє освітлення міста фактично в рік. А, пане Степане, ще хотів уточнити, от бачили, що і сонячного світла, і з соломи, і з баркетів, навіть з гною, да, можна отримати це таке електроенергію, тепло. А чого ще? Що ще можна використовувати, або що ще не використовується на Хмельниччині, але могло бути використане? На Хмельниччині ще немає вітру. Це єдине, що чого ще немає практично, це вітер. Є декілька проєктів, які різні люди організовують. На Чернеччині, на Чемеровець. Так, не можу думати це слово. Там планують ніби зробити першу на Хмельниччині вітрову станцію. Я бачив дійсно і сюжет, і знаю, що вже там на етапі проєктування йде така робота. Знаю, тому що там саме маємо проєкт сонячної станції і спілкуємося із адміністрацією. Є і на півночі, є і в Кам'янці. Перший Кам'янець-Подільський район отримав технічні умови на два вітряки, це по 2,5 мегаватт, тобто сумарно 5 мегаватт може з'явитися. По потужності в Чемеровеччині не скажу, але це точно буде декілька десятків мегаватт. І ми зараз ведемо проект, досліджуємо можливість встановлення двох вітрових парків потужністю понад 40 мегаватт на півночі Хмельницької області. Це компанія, це в яких селах чи районах? Це Шепетівські, Славутські райони. І спільно з компанією Ілован, це компанія іспанська. Ми вже робили два рази візити на цю територію, досліджували. І є шанси, звісно, інші області конкурують. Зокрема, Івано-Франківська область, там, де є гори, височини і більший вітер. Але є думаю, уявлення що... про терміни, коли це терміни, може зіститися? Можна зорієнтувати вас. Слід зауважити, що правила і умови, да, реалізації таких проєктів, вони будуть змінені. Якщо зараз ми маємо просто золотий час, це коли інвестору дійсно вигідно, і, скажімо, там, сонячна станція може окуповуватися там, за 4,5 роки, то ця епоха вже проходить, тому що з наступного року будуть вводитись на великі станції там, вітрові, різні, так? Такі поняття, як аукціон, тобто інвестор повинен запропонувати державі найменшу ціну за кіловат енергії, яку він хоче встановити. Так? І виграє по факту той, хто має більше спроможності, або фінансові, або це будуть якісь виробники обладнання. Тому побачимо. Я думаю, що це зменшить, ну, напевно, що вдвічі, можливо, навіть і більше ціну, і що це зменшить навантаження на бюджет. Тому що ці гроші, які компенсують зелений тариф, це гроші платників податків, це наші гроші з вами. Але це наша з вами інвестиція в майбутні технології. Тому ми сподіваємося, що проєкти будуть з'являтися. Перші аукціони орієнтовано будуть проведені в квітні. Тому от в період, думаю, що квітень буде вже зрозуміло, за якими правилами гри буде існувати наша зелена енергетика. Проте я чую багато розмов в кулуарах, зокрема зі сторони людей, які вже інвестували, і зі сторони уряду лунають зараз такі дискусії. Йде мова про те, що держава дуже сильно розігналася, тому що темпи з кожним роком подвоюються. Тобто, скажімо, минулого року було вдвічі менше зеленої енергетики, як зараз. І так само позаминулого було вдвічі менше, ніж минулого року. Тобто ми дуже швидко рухаємося. І наразі у нас вже є заборгованість, да, там, нашого, нашої держави перед інвесторами, що неспроможні ми шукати, знаходити вільні гроші для того, щоб компенсувати зелений тариф. Я вас переб'ю трошки, тому що у нас залишилося мало часу. Пане Микола, хотів ще у вас уточнити. От ми вже почали малювати таку футуристичну картину. А скажіть, будь ласка, чи можливо таке собі уявити, що одного часу місто Хмельницький стане повністю енергонезалежним? Ну, насправді
Уявити можна, і до цього... А чи реально це? Якщо ми беремо практику європейських міст великих, тобто насправді це дуже складно, досить складно, але рухатись туди потрібно, і Хмельницький однозначно туди буде рухатися. Насправді це дуже складно, тому що врахувати всі, скажімо, речі, які відбуваються, це дуже складно, і це дуже довготривала перспектива, тобто це десятки років до цього йти. Я би ще дуже коротко хотів додати, що не застосовується ще на Хмельниччині, скажімо, це спалювання відходів. Це те, що теж не використовується на Хмельниччині, але, наприклад, такі країни, як Фінляндія, Швеція, ми не можемо звинуватити їх, що вони не бережуть природу, але вони спалюють відходи, при цьому генерують багато теплової енергії, опалюють свої будинки. Тому це теж не застосовується на Хмельниччині. На жаль, тільки один завод енергія в Києві спалює відходи. І коли запитують, чи буде Хмельницький спалювати відходи, ми говоримо, ні, не буде, це не буде спалювальний завод, але не тому, що це неефективно, і не тому, що це погано, тому що це надзвичайно дорого. Насправді, там завод, який спалює відходи, повинен отримувати відходів 5 разів більше орієнтовно, ніж продукує Хмельницький. І орієнтовна вартість такого заводу близько 100 мільйонів євро. Той завод, який Хмельницький будує, планує побудувати 30 мільйонів євро. Тому це теж реально спалювати відходи, утворювати електроенергію з них, утворювати теплову енергію з них. Але поки що для України, не лише для Хмельницького, це надзвичайно дорого. Дякую вам. І, пане Степане, наостанок дуже коротко вас попрошу завершити нашу футуристичну картину. Чи Хмельницька область може перейти, чи це реально? Це дуже реально, враховуючи, що наше пікове споживання близько 400 МВт на область, всю область, це коли взимку нам дуже треба енергію. А виданих технічних умов, реалізованих проєктів і планів, які зараз є, вже понад 400. Тому ми, якщо реалізуємо ці проєкти, які вже отримали документацію, от маю готові до інвестицій, якщо ми реалізуємо ці всі плани, то ми по факту будемо енергонезалежні. Але є багато технічних моментів, про які, я думаю, що ми поговоримо в наступному ефірі. Ми ще повернемося до цієї теми не раз, але, на жаль, сьогодні вже час ефіру нашого вийшов, прям 26 хвилин пролетіло. Дякую вам, дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про зелений порядок денний Хмельниччини. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.